Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Працівники Держекоінспекції області сьогодні мають підрахувати збитки, які завдали невідомі селу Павлів Бережанського району. Про це повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. За його словами, ці дані передадуть сьогодні у поліцію. На сміттєзвалище села Павлів без дозволу вивезли 14 фур сміття. Збитки – це є окремий вид стягнення. Він може сягати 1000, 2, 3, 4, 5. До мільйона може шити і більше мільйонів. Дивлячись, яку площу забруднили, засмітили в даному випадку землі. Є методика розрахунку розмірів відшкодування збитків. Вона називається методика розрахунку розмірів відшкодування збитків, заподіяних навколишньому природному середовищу забрудненням або засміщенням земельних ділянок. В даному випадку ми про забруднення не будемо говорити, будемо говорити про засміщення земельних ділянок. Для того, щоб порахувати збитки, нам достатньо мати площу земельної ділянки. Це інспектори наші сьогодні поміряли площу, мати об'єм відходів орієнтовне, це для того, щоб прирівняти його до певного коефіцієнта, який ми тоді. Це основні вихідні дані. Крім того, ми беремо грошову оцінку земельної ділянки, є формула, по ній рахуємо, в гривнях виходять збитки. Завтра, ми вже до завтра сформуємо матеріали, порахуємо збитки, завдані навколишньому природному середовищу, підв'яжемо це все до статті Кримінального кодексу і за ознаками злочину направимо матеріали до органів поліції для того, щоб вони внесли єдиний реєстр досудових розслідувань в порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу. Що вона передбачає? Ну, ще статті, ще поки що ми ще не визначили, буде кримінальна стаття, це буде означати, що органи поліції вже зможуть робити певні дії, тобто по встановленню, хто і звідки завіз ці відходи. За словами Едуарда Ференца, окрім сплати суми збитків, також люди, які вивезли це сміття, мають сплатити штраф 850 гривень, а також забрати їхнє сміття з Павлова. Міський голова Бережан Володимир Музичка та голова Курянської селищної ради, до якої входить село Павлів Володимир Вишнівецький, виїжджали на територію сміттєзвалища. Було прийнято рішення, що коштами Бережанської міської ради буде поставлено камери відеоспостереження, які будуть здійснювати нагляд за в'їздом на сміттєзвалище. Тобто і вдень, і вночі. Буде підключено сигналізацію, це все буде узгоджено з працівниками поліції, поліцією нашого району. Тобто будь-який рух вночі незаконний, буде зразу йти їм сигнал на поліцію і буде швидке реагування. Відеоспостереження будуть задіяні сонячні панельки, тобто відеоспостереження сонячною батареєю. Скільки коштуватиме встановлення камер на території сміттєзвалища, в міській раді ще не знають, розповів телефоном міський голова Бережан Володимир Музичка. Ми тільки замовили двох підприємців, які займаються тим. Сюди дали розрахунок, що то вартувати буде. Потім подивимося, в кого краще, в кого дешевше. І будемо визначатися. Навіть не можу вам нічого сказати, чи буде 30 тисяч, 40 тисяч, скільки то буде коштувати. Там треба зразу інтернет підтягнути, там нема світла, треба сонячні панелі поставити, для того, щоб камери працювали. Це треба технічно це добре обдумати. Треба ще електроопору ставити. У нас секція має бути 31-го, ми б хотіли мати вже умовну суму, конкретно до гривні ні, але хоча б якихось тисяч, щоб ми могли виділити кошти під цю програму. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, зараз поліцейські продовжують шукати тих, хто це зробив. За його словами, правоохоронці підозрюють, що сміття могли завести з Львівщини. Оглянувши місце події, куди виїжджала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції, було з'ясовано, що сміття, ймовірно, привезено з Львівської області, оскільки документи, чеки з магазинів, інші такі матеріали підтверджують про те, що дійсно сміття привезено з Львівщини. Дана подія внесена в єдиний журнал обліку про скоєні злочини та правопорушення, і за цим фактом проводиться перевірка. Як нам вчора розповів голова селищної ради Курян Володимир Вишнівецький, між Курянами та Бережанською міською радою укладено договір про вивезення сміття на цю територію. За його словами, туди вивозять сміття лише з Бережан. Міський голова Бережан Володимир Музичка розповів, що подав заяву до поліції. Також сказав, що сміття загортатимуть за кошт міської ради та підприємства «Екоінвест», яке обслуговує це сміттєзвалище. Директор цього товариства Андрій Ковальчук розповів нашим кореспондентам, що через це фірма втратить близько 20 тисяч гривень. За словами речника Нацполіції області Сергія Крета, цього року на Тернопільщині поліцейські зафіксували більше 5 випадків незаконного вивозу сміття з Львівщини – це Бучицький, Борщівський, Монастирівський райони. Людей, які вивозили сміття, не оштрафували, повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц, оскільки винних у вивезенні не знайшли.
О 14-й годині в 29-й школі Тернополя стартує чемпіонат області з волейболу серед дітей 12-13 років. Змагатимуться 9 команд зі Зборова, Теребовлі та Тернополя. Про це розповів співорганізатор змагань Юрій Чіпак. За його словами, гратимуть учасники за коловою системою. Турнір триватиме 2 дні. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.